Новини на першому діловому у студії Марина Арзянцева. Вітаю. Усю ніч рятувальники споруджували захисні перепони для води. У Бортничах на станції аерації під Києвом напередодні о 7 вечора прорвало дамбу. За інформацією Державної служби, із надзвичайних ситуацій через сильне танення снігу та підняття ґрунтових вод, гребля переповнилася. Стався прорив, вода надійшла у резервну насосну станцію, але насос не зміг впоратися з її обсягом. Важку техніку рятувальники до місця аварії підігнати не змогли, тому вирішили вручну передавати мішки з піском до місця прориву. Нинішня перепона для води – 5 тисяч таких мішків. Аварійні роботи тривали до 5-ї години ранку. Нині загрози підтоплення навколишніх поселень немає. Автодилери розпродають запаси іномарок. Завдяки ажіотажу довкола прийдешнього введення додаткових мит на імпортні автомобілі, у березні їм вдалося продати на 60% більше машин, ніж у лютому. Так, минулого місяця населення забрало із салонів більше 19 тисяч автівок. За підрахунками фахівців, українці активно купуватимуть машини за старими цінами ще кілька місяців, поки імпортери не продадуть зі складів усі іномарки. Після вони будуть змушені або на 15% підняти ціни, або тимчасово полишити вітчизняний ринок. Сьогодні Nissan оголосив, що не буде завозити нову модель оновлену Almera, яка мала бути презентована в квітні місяці в Україні. Тобто українці не побачать цей автомобіль, хіба що може контрабандою будуть завозити. Citroen вже оголосив офіційно, що переносить, правда, на осінь чи на деякі сроки, тому що він все-таки вірить, що може відмінитись мито оновлену S4. Honda вирішила від багатьох автомобілів взагалі відмовитись. Наприкінці року у космос полетить український «Либідь» – супутник із геостаціонарним космічним апаратом. Цей проект ми втілюємо у життя спільно з американцями, які розробили ракету-носій для запуску «Антарес», а також частково профінансували вітчизняних конструкторів. Загалом реалізація програми обійдеться майже у 3 мільярди гривень і окупиться приблизно за 12 років. Нагадаю, Україна вже має сумний космічний досвід. Наприкінці лютого дніпропетровські конструктори визнали провал запуску супутнику «Зеніт» через відмову бортового двигуна. Запуск, я вам сказав, буде планується на 28 декабря 2013 року з наземного старту в Байконурі. Так, срок окупаемости этого аппарата, мы считаем, где-то 11-12 лет. То есть мы с вами сегодня вместе тратим где-то порядка 15-20 миллионов долларов в год на закупку транспортеров. Сланцевий газ позбавить Україну від паливної імпортозалежності, кажуть експерти, і переорієнтує енергетичний баланс на видобуток власних ресурсів. Чи трапиться знайти в країні газовий клондайк, без досліджень сказати важко. Тож експерти не радять екологам передчасно ламати списи та стояти на заваді геологічної розвідці. Адже втратити шанс видобувати альтернативне паливо означає скласти зброю у боротьбі за конкурентоспроможність на європейських ринках. Перспектива пов'язана з розширенням ніші природного газу, посиленням конкуренції. І саме цей факт посилення конкуренції, навіть коли ще ми не маємо нових обсягів видобутку нетрадиційного газу, ми вже зараз відчуваємо, як захвилювався головний і монопольний постачальник газу. Замість газу імпортованого це має бути газ власного видобутку. І про події з регіонів України у добірці наших журналістів. На Рівненщині за землю вторгували більше мільйона гривень. В області активізувався ринок землі несільськогосподарського призначення. У цілому продали 26 ділянок для ведення бізнесу. Водночас спеціалісти поновлюють грошову оцінку земель. Адже від цього залежить не тільки ціна ділянки, а й обсяг орендної плати. Торік від продажу земельних паїв надійшло 19 мільйонів 800 тисяч гривень. Одеський аеропорт наростив пасажирооборот на 15% – до 175 тисяч людей. Попит на квитки в країни СНД також збільшився на майже 90%. На внутрішніх рейсах за 4 місяці авіакомпанії перевезли 33 тисячі пасажирів.
Запоріжці поїдуть до Чехії вчитися будувати електровози. Про це повідомляють в обладміністрації. Планується, що перші 5 локомотивів зберуть у сусідній країні, а 6-й – у Запоріжжі. Це завдання 2014 року. На даний момент щомісяця запоріжці ремонтують 5 електровозів. У другому півріччі планують збільшити обсяги виробництва і ремонтувати до 7 машин щомісяця. Працівники освітньої галузі Мексики з'їхалися у столицю, аби висловити протест щодо нових економічних реформ. Президент Енріке Нієто має намір скоротити фінансування навчальних закладів, а також ввести незалежне державне оцінювання знань викладачів. Люди вважають це тиском на освіту. Також серед вимог – зберегти безкоштовне навчання, збільшити кількість бюджетних місць у вузах та відмінити будь-які грошові стягнення з батьків дітей, які навчаються у школах. Проект бюджету на наступний рік направив на розгляд конгресменів Барак Обама. Документ уже викликав невдоволення опонентів, адже зекономити планують чимало, здебільшого на соціальних виплатах. Бюджет у 3 трильйони 750 мільярдів доларів найближчими днями розглянуть у Сенаті Сполучених Штатів Америки. За документом, дефіцит має не перевищити 744 мільярди доларів. Ця межа на 200 мільярдів вища, ніж теперішня, адже 2013-го нестача дорівнюватиме 974 мільярдам. Майже 4 трильйони видатків – це достатньо, якщо правильно розподілити кошти. Нам слід поступово скорочувати дефіцит бюджету. Звісно, доведеться йти на низку неполярних кроків. Економити будуть на фінансуванні соціальних програм та підвищенні податків. Барак Обама вважає справедливим, коли заощаджуватимуть і багаті. Лідер США підтримує правило Баффета, аби мінімальна ставка податку для заможних громадян дорівнювала 30%. Я розумію, що завжди будуть ті, кому не подобається законопроект бюджету. Проте ми змушені шукати компроміс. За десятирічним планом треба зекономити 1 трильйон 800 мільярдів доларів. Ці гроші слід звідкись брати. Заощаджувати доведеться не тільки середньому класу, а й багатіям. Економісти переконані, план бюджету на 2014-й є компромісним. Адже президент намагався врахувати вимоги як республіканців, так і демократів. Барак Обама об'єднує підвищення податків та скорочення програм соціального захисту. Розрахункова формула проста. На кожні 2 долари бюджетних витрат – долар додаткових надходжень у скарбницю. Президент пропонує значно підвищити податки. Проте це не найкращий варіант. Ми не повинні робити так, аби за все розраховувався американський народ. Тому над документом слід ще працювати, аби законопроєкт був максимально компромісним та ефективним. Сенатори ж зауважили, проєкт бюджету поданий на 2 місяці пізніше від графіку, адже його Барак Обама мав надати ще у лютому. В адміністрації президента пояснили затримку тривалими суперечками навколо автоматичних скорочень видатків. Грузія могла вирішити конфлікт у серпні 2008-го мирним шляхом. Про це заявив прем'єр-міністр країни Бідзіна Іванішвілі і звинуватив Михайла Саакашвілі у неадекватних діях. Мовляв, той почав військові дії щодо того, як Росія перейшла кордони. Нинішній прем'єр, якого чимало експертів вважають проросійським, каже, війни можна було уникнути. Якби президент запросив міжнародних спостерігачів, а людей з прикордонних сіл евакуювали. Незабаром на Михайла Саакашвілі чекає черговий допит у справі про події майже 5-річної давнини. Розшукується злочинець. Такий підпис містився під фотографією Володимира Путіна у списку розшукуваних зловмисників у Фінляндії. Тамтешня поліція майже відразу помітила помилку та вибачилася перед російським президентом. Сталося це через контакти глави Кремля із байкерами з клубу «Нічні вовки». Путін неодноразово відвідував збори мотоциклістів. Інцидент стався напередодні. Теоретично, якби російський президент перетинав кордони з Фінляндією, його могли заарештувати. Російська сторона казус не прокоментувала. На цьому все. Лишайтеся з першим діловим.